добре, мої речі! Віддай, поки не зламала! У мене справи, я поспішаю! Годі, у мене немає часу! Мір'ям, віддай. Я туди лізти не збираюсь. Якщо віддаси зараз, я не буду сваритись. Мам! Я зараз все мамі розкажу. Хіба так можна? Ти вже не маленька. Не соромно? Скільки разів тобі казала не чіпати мої речі без дозволу? А якщо я піду до тебе в кімнату і щось візьму? Татку. Ай, привіт. Що? Ну, добре. Тільки не підглядай. Що там, шоколад? Не вгадала. Що це? Розплющуючи. Хто це? Це найкращий друг жирафа. Жирафа? Угу. Він живе в Африці. Дуже високий. Диви, яка в нього довга шия. І довжелезний язик. 50 сантиметрів. Так. Дуже розумний. Майже ніколи не спить. А знаєш, як він ходить? Ось так. Спочатку двома лівими ногами, потім двома правими. Лівими, правими, лівими, правими. Так. Ось так. А навіщо йому така довга шия? Це дуже цікаво. Він своєю довгою шиєю дістає до найвищих гілок дерев і їсть там найсмачніші листочки. Подобається. Ну і де твій батько? Вже 12:30. Так, спочатку обід, потім вже це все. Що робити, якщо суп холодний? Гріти. А якщо не нагріти? Будеш їсти холодний суп? Угу.
Любиш холодний суп? Доведеться гріти? Але на обід більше не запізнюватись. Лікті. Мені страшно. Послухай, у нас все буде добре. Добре? Це як добре? Всі роблять вигляд, що нічого не відбувається. Все, заспокойся. Ну, досить, прошу. Як ти можеш так говорити? Вони розказали, що самі це бачили. Ну що вони бачили? Ніхто нічого не бачив. Чого ти слухаєш? Не треба вірити задурно всім, хто говорить на вулиці всяку маячню, розумієш? Це все безглуздо, нам ніхто нічого не зробить. Я підготував речі. Жираф, але ж він розумний, правильно? Він дуже розумний, мабуть, десь сховався. А? Це така гра, схованки, правильно? Ти ж розумна дівчинка, правильно? Дось, якщо ти будеш ходити тихенько, непомітно, він сам тебе загубить, почне шукати, а? І знайдеться. Ти розумна. Домовились? Угу. Ти будеш поводитися тихо і обережно. Правильно? Все буде добре. Давай, біжи. Біжи. Thank you.
Mi zmokših lejo mašava, tov leo do ladanaj. U lezamer lešimcha elion, lezamer lešimcha elion. Lagir.